Росіяни продовжують спроби штурму Соледару на Донеччині. За даними Міноборони України, там тривають важкі бої. Соледар, нагадаємо, розташований на північ від Бахмута, захоплення якого, ймовірно, залишається головною оперативною метою Росії. Більше про це говоритимемо із військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України Олег Жданов. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку, вітаю. Пане Олеже, за вашими спостереженнями, наскільки непроста зараз ситуація навколо Соледару в самому місті? Чого чекати далі, якого розвитку подій можна очікувати на цій ділянці фронту? Ну, на даний час ситуація такова, що лінія бойового зіткнення проходить десь приблизно по центру міста. Вона постійно рухається в обидва боки. Ми ведемо в запеклі бої, намагаємося утримати місто, але Російська Федерація стягує туди все, що можна. Там вже і десантники воюють, і найманці приватної військової компанії типу «Вагнера». От, так що на сьогоднішній день ситуація дуже важка, і визначити, точно сказати, де знаходиться лінія бойового зіткнення, на даний час не може ніхто. Наскільки серйозною може бути загроза оточення Соледару? Оточення ні. Вони йдуть в лоб. Фактично на півночі і на півдні від Соледару ми зупинили просування російських військ. Там вони зупинилися. І сьогодні основні зусилля, наскільки я так розумію, зосереджені саме на самому місці. Вони йдуть в лобову атаку і намагаються витиснути нас, просто витиснути з міста за допомогою артилерії. От такова ситуація на сьогоднішній день. Зараз лінія, за останню добу більш-менш вона не рухається і проходить десь в районі центру міста. Я читав, що росіяни серйозно можуть загрожувати лініям постачання українського контингенту в Соледарі. Як ви оцінюєте таку загрозу? Вона вже існує. Справа в тому, що і артилерія Російської Федерації вже дістає до цієї траси, по якій здійснюється постачання. Ситуація така ж сама, як була Лисичанськ-Северодонецьк. Те ж саме. Наші машини під вогнем російської артилерії намагаються прорватися в місто для того, щоб забезпечити. Але є там і інші шляхи. Зараз вони активізуються для підвозу. Так що це на сьогоднішній день не критично. Це погано, це проблема, але не критично для постачання наших військ. Пане Олеже, і ми вже декілька місяців говоримо про ситуацію навколо Бахмуту. Як зміна оперативної обстановки навколо Соледару може вплинути на оборону Бахмуту, на вашу думку? Дивіться, вони вирішили, не знаю, чомусь, мабуть, таке було прийнято рішення. Вони вирішили, що в районі Соледару оборона найслабкіша. І тому головні зрозуміли, що Бахмут вони не візьмуть. До речі, в Бахмуті сьогодні обстановка набагато краща, ніж в Соледарі. Там йдуть запеклі бої, але позиційні бої. Так що фронт не рухається в Бахмуті. І вони вирішили, що вони можуть прорвати нашу оборону в районі Соледару і потім розвивати на успіх, в тому числі і для оточення Бахмуту. Так що якщо Соледар буде взято, то тоді буде існувати загроза з півночі спробувати оточити Бахмут. На сьогоднішній день. Ну, поки що ми утримуємо Соледар, у нас, в принципі, є шанси для того, щоб стабілізувати лінію фронту і утримати це місто. Пане Олегу, у відео на вашому YouTube-каналі ви кажете про те, що бронетранспортери і танки, якими користуються росіяни, вони 30-річної давності. Якої техніки зараз бракує росіянам і взагалі в якому стані наявна техніка, яка в них є? Ну, на сьогоднішній день все більше і більше техніки тої, яка була знята з довгострокового зберігання.
Все, бойовий склад Збройних сил Російської Федерації, який був більш-менш модернізований, він підходить, набуває свого кінця. Ну, от, на прикладі танків, в бойовому складі російської армії було 3,5 тисячі танків. На сьогоднішній день на полі бою вже знищено більше 3 тисяч. Знищено, захоплено. От, так що, а воювати на чомусь треба. Так що вони постійно все більше і більше привозять збройну техніку, яка була ще за радянських часів поставлена на довгострокове зберігання. І далі буде погіршуватися ситуація в цьому сенсі. Для нас це добре, але все більше і більше такої техніки буде ставати в підрозділах російських військ. Пане Олегу, якраз от в пропагандистській ЗМІ в ТАСі з посиланням на Міноборони Росії пишуть, що в 2023 році в Збройних силах РФ нібито з'явиться нова техніка військова і ракети. Власне, на вашу думку, чи є правда в цьому повідомленні, чи все-таки це такий ніби як заспокоюючий вкид для військових Російської Федерації? Ну, це більше пропагандистська річ, але вона буде з'являтися. Ну, допустимо, там Уралвагонзавод давав обіцянку, що до кінця року, от до кінця 2022 року, вони могли зібрати біля 30 танків. Ну, 30 танків – це один батальйон, це не вирішує. Якщо ми говоримо, що в районі Кремінної втрати противника складають 6-7 танків на добу, то ну, це на тиждень бою. От, а і так, що будуть, і наша розвідка говорить, що вони там можуть до 50 ракет в місяць зібрати. Да? Це ж будуть новітні ракети, які будуть, які завод збере, які потраплять у війська, але більше не буде. 30 танків нових, але там 130 танків будуть старих. Так що це в основному пропагандистська, вона має частку правди, але в основному це пропагандистська заява. Пане Олеже, ви, до речі, згадали про Кремінну. От таке запитання більш глобальне. Якщо Збройні Сили України зможуть здійснити вдалий прорив, звільнити, наприклад, Кремінну або просунутись на цій ділянці Кремінна, Попасне, Сватово, чи погіршиться оперативна ситуація для росіян в районі Соледара і Бахмута? І навпаки, якщо, не дай Боже, росіяни просунуться, наприклад, в районі Соледару, то чи не становитиметься загрози українському контингенту в районі Кремінної? Ні, в районі, дивіться, якщо ми беремо Кремінну, звільняємо Кремінну, то у нас є перспектива просування в бік Сєвєродонецька-Лисичанська. А це може загрожувати напівоточенням угруповання військ, яке веде бойові дії в районі того ж Солідара і Бахмута. Так що для росіян це буде дуже велика загроза. До речі, чому вони так і упираються в районі Кремінні? І туди теж перекидають десантні війська. Це найбільш боєздатна частина, яка є в Україні у росіян. І вони ними намагаються заткнути діри. От. Так що це дуже важливо. Якщо навпаки вони проривають, окуповують Солідар, то тут наша ситуація буде ліпша, ніж в порівнянні з Росією. Чому? Тому що у нас за Солідаром і Бахмутом вже готова лінія оборони. І там є природня перешкода – це Донецький канал, водний канал. І ми можемо відійти за канал, так вони просунуться на 5-10 кілометрів на окремих ділянках, але далі розвивати наступ у них немає куди. Через водний канал навіть в атаки не зможуть ходити на наші позиції. Ще одне запитання, пане Олеже. Да. Наступного тижня Росія і Білорусь спільні льотно-тактичні навчання анонсували. Чого Україні від них можна чекати, на вашу думку? Ну, на жаль, я думаю, що вони будуть намагатися якомога сильніше потріпати нам нерви. Немає впевненості, що будуть наноситися ракетні удари, хоча цього виключати не можна. Але я так розумію, що 2 тижні ми з вами будемо бігати постійно по повітряних тривогах і ховатися в бомбосховищах. І за те, вони, до речі, будуть намагатися задіяти всі аеродроми Білорусі. І це буде продовжуватися 2 тижні аж до 1
лютого. Так що у нас два тижні буде таких нервових і дуже напружених. Дякуємо вам, пане Олеже. Дякуємо за те, що долучилися до розмови в нашій студії. Це був Олег Жданов, військовий експерт та полковник запасу Збройних сил України. Продовжимо за мить.